Киянка Оксана Ляшенко звернулася в обласне управління пенсійного фонду, аби оформити собі пенсію. Каже, не встигла цього зробити в Києві до початку обстрілів. Я мала за віком пенсію оформити, якраз була записана на 24 лютого, на 10 годину. Оскільки ми виїхали сюди пізніше, то я звернулася вже тут, де я перебуваю. Бо в мене стікає термін, я 10 січня був день народження, до 9 квітня. 3 місяці треба на оформлення пенсії. Тимчасово переміщені особи відтепер можуть отримувати пенсію там, де вони перебувають, а не за місцем прописки, каже начальник управління обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Василь Дубовий. Якщо особа отримує пенсію через акціонерне товариство «Укрпошта» і є переміщеною особою, для виплати пенсії цим особам можна звернутися до «Укрпошти», до відділення «Укрпошти», і виплата буде проведена цим відділенням, куди вона звернеться, без задіяння інших сторонніх організацій. Або дана особа може звернутися до любого відділу обслуговування громадян сервісного центру Пенсійного фонду України, і виплата буде проведена. Окрім цього, зараз проводять перерахунок пенсій, каже заступник начальника обласного управління Пенсійного фонду Володимир Івахов. Слід зазначити, що у разі, якщо внаслідок перерахунку розмір пенсії зазначеним категоріям громадян розмір збільшення не досягає 100 гривень, в такому випадку встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі 100 гривень. Не проводився перерахунок пенсій, призначених за заявами, поданими починаючи з 1 січня 2022 року, а також не переглядалися розміри пенсій, призначених відповідно до спецзаконів, тобто так званим державним службовцям, службовцям органів місцевого самоврядування та деяким іншим. Також новацією, скажімо, саме перерахунку цього року є те, що для громадян, які не працюють і отримують, і розмір пенсії яких не досягає 2100 гривень, незалежно від виду пенсії, в такому випадку також встановлюється щомісячна доплата до пенсії для того, щоб загальний розмір пенсії, пенсійної виплати був не менше, як 2100 гривень. Зазначу, мінімальна пенсія на сьогодні становить 1934 гривні, розповів Володимир Івахов. За його словами, на Тернопільщині є понад 270 тисяч пенсіонерів. Середня пенсія в нашій області за лютий була 2123 гривні. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.